Останніми днями дуже гаряче і у Грузії, де люди, невдоволені рішенням грузинського парламенту, вийшли на вулиці протестувати з вимогою скасувати це рішення. І парламент Грузії таки остаточно відхилив законопроект, так званий про іноагентів, через який Україні спалахнули ці масові протести. Напередодні МВС Грузії заявило про звільнення майже всіх затриманих під час протестів у Тбілісі 7 і 8 березня. Це загалом 132 людини. Протестувальники відреагували на виконання вимог оплесками, однак у них з'явилися нові. Це відставка уряду і дострокові парламентські вибори. Цього вимагає і опозиція. Що ж відбувалося у Грузії цими днями? Давайте детальніше подивимося далі. Я звертаюся до тих, хто сьогодні ввечері стоїть на Руставелі. Я поряд з вами, бо ви представляєте вільну Грузію. Ніхто не має права забирати у вас ваше майбутнє. Ніхто не має права ставити пастки. Кампанія проти законопроекту про іноземних агентів, яка зараз йде, є абсолютно безпідставною. Майбутнє нашої країни не належить і не належатиме іноземним агентам та слугам іноземних держав. Ми записали в Конституції, що наша цінність – євроінтеграція. А ця російська влада намагається зійти з цього шляху. Тому ми, жінки, замість того, щоб вимагати посилення наших прав, вимагаємо, щоб у цій країні не було російського законопроєкту. Немає такого українця, який не бажав би успіху нашій дружній Грузії, демократичного успіху, європейського успіху. Рішення ухвалили, взявши до уваги реальну силу народу, яку продемонстрували на вулицях Тбілісі. Якщо ми демократична держава, неможливо, щоб уряд і парламент не дослухався до волі й голосу людей.